Яка перша машина, за якою ти сів за кермо? Мерседес. Ні. Волга. Але я був на ручках у дяді. Ну, я кермував, але я не доставав до педалі. Але коли діставав, то був Мерс. Мерс. Клас. Ну, мені було вже, слухай, 18 років. Це не мій був Мерс. В оренду брав, коли грав в ПСВ. А твій? Ти пам'ятаєш, який твій перший кар? Ну, у мене немає машини. Теж гарно. Чекай, я в оренду. В оренду. Ок.